Вітаю вас. Наш брифінг присвячений викриттю фейків та пропаганди держави-агресора. Протягом останніх днів Росія за допомогою свого маріонеткового уряду на окупованих територіях під брендом ДНР вчинила фейкове правосуддя над трьома громадянами іноземних держав, приговоривши їх до смертної кари. Йдеться про двох громадян Великобританії та одного громадянина Марокко. Це типовий приклад того, як агресор використовує бренд суду для того, щоб піднімати ставки у війні та в такий спосіб домогтися легалізації своїх проксі-представників так званих ДНР. Отже, йдеться про те, що Верховний суд, так званий ДНР, присудив смертну кару цим трьом іноземним громадянам. Ми розуміємо, що йдеться про використання цих громадян як своєрідний інструментарій легалізації так званого правосуддя на території ДНР, виходячи з того, щоб міжнародна спільнота або представники цих трьох іноземних громадян вступили у правовідносини з так званим ДНР, подавали апеляції, вступали в переговори або в інший спосіб уникли виконання цього несправедливого, абсолютно позбавленого будь-яких правових підстав вироку. Українська держава розглядає цих громадян як своїх комбатантів та вживатиме всіх заходів для їх звільнення та для того, щоб вони не були страчені на території ДНР. Що стосується загалом тактики держави-агресора, то вона за будь-яку ціну намагається легалізувати ці проксі-утворення на окупованих територіях і зрозуміла, що не рахується з жодними Женевськими конвенціями, порушення яких було зафіксовано під час винесення цих псевдовироків, про що заявила вже міжнародна правозахисна організація Amnesty International, назвавши ці смертні вироки прямим порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. В свою чергу, українська держава так само розраховує на активну позицію Міжнародного комітету Червоного Хреста щодо недопущення виконання цих вироків, щодо відвідування полонених, до яких застосовано такі заходи, щодо недопущення порушення їхніх базових прав на цих окупованих територіях. В свою чергу, ми закликаємо, щоб всі міжнародні організації, включно з Комітетом Червоного Хреста, приділили гідну увагу цьому випадку та не допустили порушень Женевської конвенції, що, на жаль, Росією неодноразово робилося з моменту початку цієї кривавої війни проти України. До інших фейків та пропагандистських трюків держави-агресора, зокрема, продовжують через офіційних осіб представники Росії транслювати меседж про начебто окупацію або поглинання частини української території Польщі. І в такий спосіб вони намагаються виправдати та перекрити свої брутальні дії по відношенню до України, зокрема, з заявою про те, що Польща збирається засвоїти або освоїти частину української території, вже заявив представник російської держави на міжнародній арені, один з тих, хто має право висловлювати офіційну позицію, міністр закордонних справ Лавров. З аналогічним меседжем на російському державному каналі «Росія-24» виступив і керівник Комітету з питань оборони Державної Думи Андрій Картополов, який заявив, що продовжується ползучий процес опалячування часті української території при повному пособництві нинішньої української власті. Відповідно, через такі повідомлення російська пропаганда намагається переконати частину внутрішньої аудиторії, частину міжнародної аудиторії в тому, що Україну окуповують з кількох боків, а не тільки це робить сама Росія. Звичайно, це фейк. З боку наших міжнародних партнерів ми отримуємо військову допомогу, фінансову допомогу, за яку ми вдячні, оскільки за допомогою цих ресурсів ми даємо відсіч агресору. Інші російські посадові особи продовжують сіяти фейк про начебто біологічні та хімічні лабораторії, які ми неодноразово викривали. Тепер з цією заявою виступила віце-спікерка Державної Думи, одіозна Ірина Ярова, яка заявила, що начебто Сполучені Штати і НАТО протягом 20 років вели засвоєння України. І цю інформацію начебто підтвердив Пентагон. Це брехня, жодних таких повідомлень не було, і жодних лабораторій щодо вироблення військово-біологічних проєктів зброї на території України ці держави не проводили. Єдиний аргумент, для чого знову і знову російські посадові особи згадують про біохімічну зброю – це для виправдання своїх агресивних дій по відношенню до
України, а самі російські вчені вже давно спростували заяви своїх же посадових осіб. Тим часом Росія продовжує відчувати брак міжнародних експертів або міжнародних лідерів, які б виступали на її захист. Пам'ятаєте, минулого тижня ми згадували про одіозного Сільвіо Берлусконі, тепер не менш одіозний кривавий диктатор Сирії Башар Асад виступив з заявою на підтримку Росії. Зробив це на офіційних російських ресурсах, давши інтерв'ю Russia Today Arabic, тобто ресурс для арабського світу, де він заявив, що начебто це проти Росії розв'язана війна, яка, в свою чергу, не пов'язана з темою розширення блоку НАТО. Це перше інтерв'ю Асада з моменту переобрання в травні 2021 року. Сам Асад перебуває в міжнародній ізоляції і на міжнародних майданчиках є фактично ще одним рупором російської державної пропаганди і підтримує всі рішення, які продукує Кремль. Ще один голос на підтримку російської пропаганди прозвучав від швейцарського журналіста та політика, який лише повторив тези російської держави. Отже, йдеться про Гі Метана, який дав інтерв'ю програмі «Время», розповівши про те, що начебто 90% населення Італії підтримує Росію. Хто такий Гі Метан? Насправді це людина, яка ще в 90-х роках отримала російське громадянство, що втім не заважає йому бути депутатом Великої Ради кантону Женева. В своїх публічних заявах він неодноразово виступав рупором Кремля. Зокрема, виступав проти ідеї створення міжнародного трибуналу по збиттю малайзійського Боїнга, був нагороджений російським орденом дружби. А репортери без кордонів після організованої ним конференції з приводу діяльності білих шоломів в Сирії назвали Метана ретранслятором російської пропаганди. Це вкотре доводить, що в Росії є криза власних спікерів і міжнародних спікерів. І вони запрошують на трибуни одіозних осіб, які не мають жодної репутації в світі. І ці заяви розраховані або на тих, хто взагалі не розбирається на міжнародній політиці, або на внутрішню аудиторію. Ну і на закінчення, Росія продовжує використовувати образ хлопчика Альоши для того, щоб надати власній агресії трохи більше гуманних рис обличчя. Цього разу графіті з хлопчиком Альоши з'явилося в Іркутську. Це вже не перший випадок, коли через цей дитячий образ намагаються змінити імідж Росії в світі. Згадайте і шоколад, і інші графіті, і відеосюжети на російському телебаченні. Криза жанру в російських пропагандистів, але це так само доводить, що вони не зупиняються в своїх агресивних діях і намагаються і далі ошукати весь світ, здійснюючи свою агресію по відношенню до України та виправдовуючи різними способами. Закінчую брифінг традиційним закликом – не довіряти російській пропаганді, а довіряти українському телемарафону, українським журналістам, українським збройним силам та українському політичному керівництву. До зустрічі!